Мандрівна виставка присвячена толерантності у Харкові. Куратор експозиції, американський художник боснійського походження Мірко Іліч, кілька років тому запропонував своїм колегам з понад 20 країн світу зробити постери зі словом «толерантність» на різних мовах. У своїх роботах художники показали різні аспекти нетерпимості та толерантності в цілому. У кожній країні, куди приїжджає шоу, виставка поповнюється новими плакатами. У Харкові представлено вже 106 постерів. Ми можемо бачити совершенно різний взгляд. Ми можемо бачити абсолютно різні погляди, і вони відображають найголовніші проблеми, ключові проблеми країн, звідки ці плакати. Наприклад, поляки розповідають про аборти, американці говорять про Трампа, а в мусульманських країнах дуже часто торкаються тем релігії і питань дотичних. Мені здається, що саме такий вільний підхід якраз визначає виставку.